Доброго вечора глядачам телеканалу «Правда тут». Продовж наступних 45 хвилин до вашої уваги інформація про найважливіші події вівторка, 6 серпня. І серед іншого говоритимемо про таке. Забив до смерті, а в Києві поліцейські піймали винуватця кривавої розправи. Хто і за що відповідатиме? Поліцилі Зеленського розповіли про призначення в новому парламенті. Менше обману. Від сьогодні набули чинності нові правила маркування. Що ж вони змінять? У Харкові посередня вантажівка впала з мосту. За даними слідчо-оперативної групи, автомобіль КРАЗ перевозив пісок. Під час руху по кільцевій дорозі водій з поки що невідомих причин не впорався з керуванням і, пошкодивши мостове огородження, упав з нього. 35-річний водій автівки в тяжкому стані доставлений до Харківської міської лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Крім того, технічні ушкодження отримали ще дві автівки – Volkswagen та Kia. Через гроші забив знайомого до смерті. Кривавий конфлікт розгорівся напередодні в Києві. Про це поліцейським розповіли місцеві, які виявили поблизу школи бездихальне людське тіло із явними ознаками насильницької смерті. Правоохоронці з'ясували, що напередодні загиблий зі ще одним чоловіком відпочивали за чаркою горілки. Під час застілля між обома щинилась сварка. У ході опитування свідків, перегляду камер відеоспостереження з'ясовано, що до даної події причетний місцевий 30-річний мешканець, який раніше судимий за вчинення вбивства та розбійного нападу. Дана особа була затримана, також встановлено, що між нападником та потерпілим виник конфлікт через гроші, в результаті якого потерпілий отримав травми несумісно з життям та помер на місці події. Тим часом Одеса оговтується від руйнівної негоди. Там, в селі Молуга, величезні потоки води змивали все на своєму шляху. Місцеві кажуть, висота селевого потоку сягала 1,5 метра. Не вдалося врятуватись від такої стихії місцевому жителю. Він загинув. Про наслідки негоди, як дають собі раду жителі селища, далі в нашому сюжеті. Отут були кошки, собаки мої, все утонуло, нічого немає. Це будинок Раїси Карпової у селі Молога. Саме тут негода наробила чимало лиха. Від будинку жінки майже нічого не залишилося. Уся техніка пішла на нівець. Не витримала потужного потоку води і дамба. Селеві потоки, що утворилися, ринули до житлових будинків. Ірина ледь не загинула у тому страшному урагані. Двері вийти не можна було. Ми бігом через заднє вікно, відкрили заднє вікно, а воно все на нас. Ірина з чоловіком одразу почали кликати на допомогу. Аби врятуватися, люди по дерев'яних сходах піднімалися на другий поверх сусідського будинку. Там перечекали до ранку, а коли зійшла вода, на вулиці знайшли тіло 69-річного сусіда. От він тут лежав. Він, виходить, мабуть, вийшов, тому що у нього вхід на горище з вулиці. І він вийшов, він хотів піднятися на горище. І поток води такий сильний був, що його, ну, він маленький чоловічок, там 69 років йому. Наразі місцеві сидять без газу, води та світла. Негода знищила будинки, під тоннами бруду залишилися хатні речі, одяг і документи. У багнюці потонула і домашня худоба. У мене кури погибли, частина цих уток залишилася. Вони маленькі, по-видимому, вилетіли на сарай і спаслися так. А так кури всі погибли. Окрім цього, потужної зливи не витримала і дорога. На трасі Одеса-Білгород-Дністровський утворились провали. Ділянку ремонтують. Тут глибина 10 метрів. И туда размыв пошел. Там вообще котлован сумасшедший. Это все пошло с угрунта. Теперь это надо все привести в какой-то порядок, чтобы восстановить дорогу. Все это засыпать. Ремонтники обіцяють відновити рух на цій трасі уже у четвер, а синоптики тішать прогнозами. Літо повертається. Новини, правда, тут. Державне бюро розслідування взялося за справу щодо відпочинку Петра Порошенка на Мальдівах. Йдеться про можливі факти організації незаконного переправлення п'ятого президента через державний кордон. Слідчі ДБР, зокрема, перевіряють, чи бува не скористався Порошенко під час виїзду з України підробленими документами. Відомці мають з'ясувати, яку роль у внесенні до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей відіграли ті чи інші співробітники державних митних і прикордонних органів. Зуважу, що таємно відпочинок Петро Порошенко з родиною на Мальдівах організував на початку 2018 року.
Районний суд Москви оштрафував учасників акції на підтримку фігурантів справи ХІСП УТ Тахрір. Грошові покарання по 15 тисяч рублів кожен, а це близько 6 тисяч гривень, отримали троє кримських татар – Ібріш Сейдеметом, Айдер Кадиров і Сейдемат Гафаров. Нагадаю, що 44 кримсько-татарських активісти 11 липня прийшли до стін будівлі Верховного суду задля підтримки загратованих співвітчизників. Силовики їх затримали і доправили до відділку поліції, де склали протоколи про порушення правил проведення заходу. 29 липня Таганський суд розглянув справи 18 з них, присудивши штраф 20 тисяч рублів. Справи решти будуть розглядати впродовж серпня. Далі про ситуацію на Донбасі. Сьогодні внаслідок ворожого обстрілу з РПГ в районі населеного пункту Павлопіль, що на Донеччині, 4 українські бійці загинули. Військовослужбовці входили до одного з підрозділів окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Крім того, бойовики стріляли з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї біля села Богданівка. Також в нашому штабі повідомляють про активізацію проросійських військових, які облаштували додаткові вогневі позиції артилерії. Противником використовуються як території підприємств, так і прибудинкові території тимчасово окупованих населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Водночас російське окупаційне командування здійснює активну підготовку цих артилерійських і мінометних підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів, у тому числі за рахунок збільшення інтенсивності навчальних стрільб. Перед черговою ротацією на схід України особовий склад батальйону «Миротворця» пройшов п'ятиденний посилений курс навчань. Складався він із занять з тактичною, вогневою, функціональною, професійно-психологічною та домедичною підготовки в умовах наближених до бойових. Серед керівників вишколу – фахівці тренінгового центру професійної підготовки поліції в Київській області та Нацполіції. Підрозділ відпрацьовував навички домедичної підготовки, надання домедичної допомоги. Актуальним питанням залишається для підрозділу це несення служби на території проведення операції об'єднаних сил, а саме особовий склад заступає на стаціонарні блокпости, тому було це відпрацьовано, саме порядок дій несення служби на стаціонарних та мобільних блокпостах. Тим часом в Євросоюзі працюють над невизнанням російських паспортів, виданих Росією, мешканцям Луганської та Донецької областей України. Йдеться про документи, видані після 24 квітня цього року. Повідомили про це в МЗС Литви. Ці обговорення литовці підтвердили після того, як Міністерство закордонних справ Естонії вирішило такі паспорти не визнавати. Нагадаю, саме в квітні російський президент Путін видав указ, згідно з яким жителі контрольованих російськими бойовиками районів на сході України, також жителі анексованого Криму зможуть в спрощеному порядку отримувати громадянство Російської Федерації. Про рішення закрити свої кордони для жителів Донбасу з російськими документами уже оголосила і Канада. Центральна виборча комісія визнала обраними 423 народних депутатів України. Зокрема, 225 обранців потрапили до складу нового парламенту в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, 198 – в одномандатних округах. Невідомим лишається результат на 210-му окрузі. Тож, загалом, у новій раді буде 424 народних депутати замість 450, згідно з Конституцією України. Причина скорочення кількості одномандатних округів внаслідок окупації Криму Росією і військових дій в окремих районах Донецької та Луганської областей. Зважу, що офіційні підсумки позачергових виборів до Верховної Ради України мають опублікувати в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр» до 9 серпня. Уже до 29 числа цього місяця ЦВК має зареєструвати обраних депутатів, а на першу сесію Верховна Рада збереться не пізніше 9 вересня. А далі більш детально про те, чим закінчились навчальні збори майбутніх нардепів від «Слуги народу» в Трускавці. Зі слів Володимира Зеленського, тут обговорювали законопроекти, що потрібно буде прийняти, та недопустимість будь-яких кулуарних домовленостей. Дзвонити про щось, домовлятись з кимось, чи якісь дядьки серйозні, чи якісь жіночки там будуть їм щось пропонувати, навіть щоб вони про це не думали. Тобто я не хочу і не буду впливати на партію, на Верховну Раду України, але якщо до нас дійдуть такі чутки, у нас буде дуже серйозна розмова з цими депутатами.
Під час тижневого навчання також Зе-команда визначилася із посадами в парламенті. Відтак, спікером Верховної Ради може стати Дмитро Разумков. А замість нього партію очолить керівник виборчого штабу Олександр Корнієнко. Віце-спікером може стати Руслан Стефанчук, а главою фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Очолити комітет з питань фінансової, податкової та митної політики може Данило Гетманцев. Окрім того, політсила пропонує об'єднати два комітети в один – податкової та митної, і фінансової політики і банківської діяльності. Ймовірно, Дмитро Наталуха може очолити комітет з питань економічної політики. На чолі комітету з питань бюджету може стати Юрій Арістов. Олександр Ткаченко очолить комітет з питань гуманітарної політики, а Сергій Бабак є кандидатом на посаду керівника комітету з питань науки і освіти. Окрім того, його кандидатуру розглядають як профільного міністра. Михайло Крячко може очолити комітет із цифровізації та IT, а комітет з питань правової політики і правосуддя Ірина Венедиктова. Питаннями аграрної політики і земельних відносин буде займатись Микола Сольський. Анастасію Красносільську пропонують очолити комітет з питань запобігання та протидії корупції. Дениса Монастирського – питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Андрій Герус може очолити комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, а Владислав Криклій – інфраструктури. Головою комітету держбудівництва місцевого самоврядування може стати Андрій Клочко. Національної безпеки і оборони Олександр Завітневич. Очолити комітет з питань охорони здоров'я пропонують Михайлу Радуцькому, а з питань екологічної політики – Олегу Бондаренку. Сергій Кальченко може стати главою комітету з питань регламенту і організації роботи Верховної Ради України, а Богдан Яременко – з питань закордонних справ. Головою комітету з питань європейської інтеграції може стати Марія Мезенцева, а з питань соцполітики – Галина Третьякова. Однак щодо кандидатів на посади в уряді, за словами Дмитра Разумкова, поки що не розподіляли. Я думаю, що на перші дні діяльності Верховної Ради ми вийдемо з певним повним переліком пропозицій на всі посади, як прем'єр-міністра, так і майбутнього уряду. Я сподіваюся, але не дуже вірю, що це можливо, що перше засідання відбудеться 24 серпня. ЗМІ та суспільство оговтується від звістки про нібито відставку глави Офісу президента Андрія Богдана. Нагадаю, скрін заяви облетів мережу ще наприкінці минулого тижня та викликав справжній переполох. А коли оточення глави держави заперечило можливе звільнення чиновника, ЗМІ вимушені були спростувати інформацію. Проте згодом з'ясували, що заява все-таки є і не лише у Богдана. Та його ніхто наразі звільняти не збирається. Що це? Чийсь жарт, черговий трюк чи провокація? Журналісти обурені, губляться в здогадах. У ситуації спробували розібратись мої колеги. Звільнити за власним бажанням з моменту бажання. Шматок скріншоту без конкретної дати та підпису. Заяву такого дивного змісту оприлюднили ще 1 серпня багато авторитетних і навіть закордонних ЗМІ, посилаючись на власні джерела в офісі українського президента. З президентського офісу я отримала фотографію нібито заяви Богдана з проханням його звільнити за власним бажанням з моменту бажання. Я б ніколи в житті не опублікувала цей папірець, якби не отримала її від офіційної особи. Виправдовувалася у Фейсбуці журналістка НВ Христина Бердинських. Натомість топ-посадовці з оточення глави держави все заперечили. Журналістам довелося спростовувати фейк і вибачатися перед читачами. Ми дуже відкриті. Ми не тримаємось за владу. Почекайте, пан Богдан, я відповім, будемо вискажити. Утім, остаточно всіх збив з пантелику президент, який підтвердив, заява дійсно існує і всіх шокував. Уся його команда сидить на ось таких заявах про відставку з відкритою датою. Всі ключові люди, які зі мною прийшли, ми домовилися, що з самого початку ми напишемо, так, це правда, ми напишемо заяву на звільнення. І якщо суспільство чи буде президент відчувати, що та чи інша людина не може впоратися з цими задачами, поставленими Україною, то в будь-який момент ця людина, не тримаючи за крісло, заява вже є, піде в відставку. Володимир Зеленський заявив, що відставка глави Офісу президента може статися у будь-який час. У будь-який момент я можу підписати заяву ще раз на звільнення будь-якого члена нашої команди, який, не тримаючись за крісло, з самого початку роботи вже написали мені заяву.
Сам Богдан ситуацію коментувати не поспішав. Натомість виставив у Фейсбук фото жабу на мера Києва Віталія Кличка, з яким у нього назрів серйозний конфлікт. Пізніше в тон президенту віджартовувався у Фейсбуці. Ми всі написали заяви про звільнення. За крісло не тримаємось. Згодом у коментарі Радіо Свобода Богдан наголосив, що його заява зовсім не жарт. Це мій крок по відношенню до свого звільнення до президента України, до суспільства, а не до журналістів. Як довела наша виборча кампанія, ми спілкуємося зі суспільством без посередників, без журналістів. Така заява не на жарт схвилювала українських журналістів, адже суспільство – це не лише підписники, з якими команда нового президента активно спілкується у соцмережах. Зокрема, організація «Медіа за усвідомлений вибір» розцінили такий випад, як підрив довіри до ЗМІ. Підзвітність влади суспільству через медіа не можна замінити комфортним спілкуванням народних обранців у соцмережах, адже суспільство – це не лише їхні френди та фоловери. Та сам Богдан підлив олію у вогонь і припустив, то справа рук спецслужб чи журналістів нишпорок. Виправдовуватися був змушений і український гарант. Я нічого не підривав. Наші хлопці, ми одна команда. Ми сказали, що ми не тримаємось за крісло. На думку політологів, якщо це був жарт, то зовсім невдалий, який дещо вдарить по іміджу команди «Зе». Заява, ну, сама по собі, ну, скажімо так, дивокувата. Вона зараз обіляє ситуацію з Андрієм Богданом, але показує слабкість самого Зеленського. Ну, зрештою, він, що ж, він захистив представника своєї команди. Що це за заяви, яких примушує президент заздалегідь писати чиновників? Це що таке взагалі? Де таке прописано в українському законодавстві? Отож, чи пошили журналістів у дурні чи ні, та чи залишиться Богдан на посаді, покаже час. Утім, як каже народна мудрість, диму без вогню не буває. Світлана Демчук, новини «Правда тут». А тим часом в Україні запрацювали нові правила маркування. 6 серпня набув чинності закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Він передбачає розміщення на етикетці винятково достовірної інформації, яка не вводити в оману споживачів. Зокрема, виробники не зможуть приписувати властивості або наслідки споживання продукту, яких той насправді не має. Це стосується і візуальних зображень. Наприклад, виробники крабових паличок, які насправді виготовляються з обробленого м'яса риби, відтепер не зможуть друкувати на упаковці товару зображення крабів, яких в складі немає. Ось інформація про склад продукту повинна тепер бути всюди – на упаковці харчових продуктів або на прикріплених до них етикетках, або в супровідних документах. Також виробники не можуть приховувати або спотворювати дані про продукт іншою текстовою чи графічною інформацією. Зокрема, висота малих літер в описі продукту повинна дорівнювати або перевищувати 1,2 мм. Також має бути подана інформація українською мовою. Позначка ГМО є обов'язковою. На все про все виробники мають 3 роки, аби перейти на нові стандарти інформування споживачів. У місті Ічнящина на Черкащині відбулася чергова сесія міської ради. Утім, приймати важливі рішення депутати були змушені не в стінах міськради, а в приміщенні музичної школи. Чому так і чи вдалося у необлаштованій будівлі прийняти, бодай, якісь рішення? Дізнаємось уже за мить. У місті Ічне відбулося чергове засідання міської ради. Продовжуємо 33-ю сесію, второе засідання Ічнянської міської ради з 7-го скликання. Однак цікаво, що усі засідання міської ради тут відбуваються чомусь в актовій залі музичної школи, а не у сесійній залі Ічнянської міськради. Секретар міської ради пояснює, що це приміщення більш зручне і облаштовано кондиціонерами. Тут зручніше, особливо влітку. Тут працюють 2 кондиціонери і нормальна робота проходить. Сесії, а там жарко, там нема кондиціонера. Утім, через відсутність електронної системи голосування лічильна комісія постійно плутається та не може визначити точну кількість голосів. Олександр Петрович! Олександр Петрович! Олександр Петрович! Хто утримався? Будь ласка. 3 утримали. Все. Однак, виявляється, система голосування рада таки є. Утім, не в музичній школі, а як і годиться – в Ічнянській міській раді. Система рада ми закупили, вона знаходиться в 2-му приміщенні. І також ми там будемо проводити. Мати дала збой. І ми запросили спеціалістів, але зараз літня пора, вони в відпусках, вони нам пообіцяли чуть пізнішенько.
приїхати. Навіть попри незручності у голосуванні, депутати все одно продовжують вирішувати нагальні питання міста, зокрема земельні. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у вас Шевченко Іван Васильович. До того ж, місто все ще не оговталося після пожежі на складах військової частини у жовтні минулого року. Тоді було пошкоджено кілька десятків житлових будинків, а також школи та садочки. Місцеві бідкаються, що допомога від міської ради годі й чекати. Проте самі ж депутати заявляють, кошти на підтримку постраждалих усе-таки виділялися. Стіни від стель відходять. І людям допомоги до сих пір ніхто не надав. Але кошти виділялися, і з міського бюджету виділялися, з державного. Тільки куди вони йшли? Гуманітарна допомога в нас дуже довгий час зберігалася в залі засідань міської ради. От ми до сих пір і ходимо сюди. І бригади ремонтні виїжджали, і видавалися матеріали для ремонту. Але у зв'язку з тим, що ця біда трапилася у жовтні місяці, а гроші державні, поки поробили проекти, уточнили, там, провели через сесію, до Нового року не всі кошти ми витратили, ті, що нам давав Кабінет міністрів, і вони повернулися назад. Тож, куди поділася гуманітарна допомога та виділені державні кошти, наразі залишається невідомим. Так само, як і те, хто дозволив проводити місцевим депутатам засідання під музичний супровід у навчальному закладі. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук, новини «Правда тут». У НБУ назвали найдорожчу пам'ятну монету. Нею в першому півріччі 2019 року стала монета 25 років незалежності України. Її реалізували під час аукціону за ціною 166 тисяч 779 гривень. Монета рекордсмен, виготовлена із золота і має номінал 250 гривень. Її випустили 2016 року тиражем 400 одиниць. Загалом за перше півріччя Національний банк України реалізував пам'ятних та інвестиційних монет на суму більш як 169 мільйонів гривень. Фонд державного майна в рамках малої приватизації продав державне підприємство «Українська студія телевізійних фільмів». Ціна питання – 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Про це повідомив глава фонду Віталій Трубаров. Зважу, що це вже не перша спроба продати об'єкт. Останній аукціон відмінили через те, що зазначені приміщення фігурували в справі про корупційні махінації. Нині переможцем стала фірма «Realties Plus» – єдиний майновий комплекс «Укртелефільму», розташований в Києві на вулиці Кирилівській. І навколо цих будівель і землі вже кілька років точаться дискусії. Зокрема, в 2014-му після ухвалення закону про суспільне мовлення «Укртелефільм» мали перетворити з державного підприємства на публічне акціонерне товариство і приєднати до Національної суспільної телерадіокомпанії України. Однак цього зроблено не було. Паралельно в НАБУ розслідує справу про незаконну передачу приватну власність 67 об'єктів, які належали кіностудії, одним із колишніх керівників «Укртелефільму». Вирішити сімейний конфлікт мирно та без суду. На базі Вінницького центру з надання невідкладної правової допомоги відкрили безоплатний медіаційний кабінет. Тепер юрист-медіатор безкоштовно допоможе врегулювати ситуацію між сторонами без звернень до суду. Такий спосіб вирішення конфлікту допоможе зекономити час та кошти клієнтів, які звертаються до адвокатів з питань сімейного права. Більше подробиць далі розповість моя колега Анастасія Лесик. Вирішити сімейні конфлікти можна за допомогою діалогу, навіть не звертаючись до суду. Саме такий центр відкрили у Вінниці. Сімейна медіаторка Ірина Доценко розповідає, що основна її робота полягає у тому, аби пропонувати клієнтам вирішувати сімейні конфлікти за допомогою медіації. Сама процедура медіації відбувається за взаємною згодою сторін. Саме завдяки цій процедурі, завдяки тому, що сторони чують один одного, в процесі вони домовляються, вони погоджуються. Якісь домовленості, які в майбутньому націлені на виконання. Медіатор – це посередник між сторонами конфлікту. Головне завдання – об'єктивно виявити потреби та інтереси двох сторін. Це людина абсолютно незалежна. Вона не дає порад, вона не засуджує, вона направляє діалог, розмову в русло вирішення питання самими учасниками спору конфлікту. Як зазначають фахівці, кожен шостий українець звертається за правовою допомогою у вирішенні сімейних конфліктів. Тож основна мета центру – забезпечити доступ до медіації в сімейних та спадкових справах. Наші клієнти не завжди розуміють і знають, і можуть вирішити своє питання в позасудовий порядок. Вони приходять до нас в центр і кажуть, мені потрібен адвокат, мені потрібно до суду.
А чому? А чи ви знаєте, хто такий медіатор? Що таке медіація? Люди дуже мало знають про це. Вся інформація щодо історії конфлікту буде конфіденційною. Реєстр справ, як в судовій системі, вести не будуть. Дуже гарно, що це процес конфіденційний, це процес, який не дає можливість витрачити менше часу на судові процеси, на те, щоб відвідувати суд, стояти в черзі, або у тому числі і фінансовий аспект, який є набагато меншим, ніж судові затрати. Вінницький медіаційний кабінет став другим в Україні. Перший відкрили в Одесі. Щоб потрапити на консультацію до медіатора, потрібно звернутися до міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Анастасія Лесик, Ірина Гонік. Новини «Правда» тут. Ось у Міністерстві інформаційної політики вирішило розвивати туристичний потенціал України. У відомстві залучили молодих креативних стартаперів, які, не вагаючись, взялися реалізувати цікаві проекти, що дійсно ефективно змогли привернути увагу іноземців до мальовничих терен нашої держави. Для популяризації України автори вигадали перших 3 проекти та на цьому не планують зупинятись. Якими методами тепер можна відкрити Україну для всього світу, вивчали і наші журналісти. 10 тематичних стендів на території міжнародного аеропорту Київ заповнені яскравими листівками. Вітання за кордон безкоштовно тепер звідси може відправити будь-хто. Таким чином, проект з розвитку туризму «Ukrainian Now» має на меті популяризувати мальовничі куточки України серед іноземців. Кожен бажаючий, як і іноземець, так і українець, може взяти цю листівку, написати своїм рідним чи друзям та відправити. Кожен, хто побачить цю листівку, зможе і прибув в Україну, я не знаю, в різних цілях, там бізнесових, можливо, наступного разу саме повернеться в це місце, яке зазначено на цій листівці. На чолі з профільним міністерством однодумці змогли дати початок одразу 3 методам залучення туристів до України. Та головне, визнають розробники, вони вірять, що на їхній продукт є попит. Уже за перші хвилини стенд з листівками привернув увагу мандрівників та поки лише українських. Вражена ідеєю, Олена вирішила скористатися можливістю. Навірно, в этом плані у нас есть очень много мест в Украине, которые мы действительно не посетили, потому что да, не знали, что они есть. Поэтому с помощью, мне кажется, этой программы, как вариант, можно будет это все дело исправить. 66 відео з різних куточків України. Найрізноманітніші відомі та маловідомі місця на плазмових екранах міжнародного аеропорту Київ будуть транслюватися англійською мовою. Аби зібрати відеоматеріали та достовірну інформацію, автори проєкту «Ukrainer» витратили 3 роки. Тож завдяки коротким відеороликам з українськими пейзажами кожний іноземний гість може ознайомитись з її історичними куточками та вже з перших хвилин перебування на території може зацікавитися мандрівками Україною. Ми намагаємося, щоб там не було жодних легенд, якихось фейків і так далі. Тому це досить така плідна робота. Україну на 360 градусів у смартфоні змогли відтворити автори вже 3-го за рахунком проекту. Популяризувати історичні міста та розмаїття пейзажів, переконують автори, можна починаючи з мандрівок за допомогою телефонного додатку та окулярів віртуальної реальності. Ви можете у цьому додатку зайти та поподорожувати Україною з будь-якої точки світу. Чи стати Україні брендом цікавим для іноземного туриста покаже лише час. Та днями про це заговорив і президент Володимир Зеленський, запропонувавши скласти список країн, з якими варто було б скасувати візовий режим для розвитку, зокрема, медичного туризму. Марина Кирилюк, Володимир Лисов. Новини «Правда» тут. Тим часом уже за 2 роки в столиці має звести новий центр захисту тварин. Розташовуватиметься домівка для хвостинів на перетині вулиці Автопаркової та Високовольтного провулку. Саме ж будівництво здійснюватимуть в 4 етапи за кошти з міського бюджету, а сума, яку виділили на спорудження, немала. Тож наші журналісти вирішили проінспектувати хід будівництва центру захисту. Що ж вдалося дізнатись? Дивимось далі. Поблизу ще не збудованого комплексу часто любить гуляти ось цей хвостань. Собака регулярно навідується на майданчик, аби контролювати, як триває будівництво. Адже невдовзі в нього тут з'являться сусіди, як вуличні, так і домашні. Саме такий центр захисту тварин з притулком та готелем для чотирилапих пообіцяли звести міські посадовці. І, як бачимо, підготовчі роботи на земельній ділянці вже активно проводять. Приблизно через 2 місяці ми почнемо само будівництво центру захисту тварин. І воно почнеться, звісно, з ветеринарної лікарні, тому що це досить важлива
Ви розумієте, наразі в тих лікарнях муніципальних, в яких ми працюємо, немає сучасного останнього обладнання, яке буде тут. І воно все буде тут в одному місці. Загалом у центрі передбачено 700 місць. Зокрема, тут розміститься ветклініка, розрахована на 55 котів та 108 собак. Триповерховий карантинний блок, що вміщатиме 100 тварин, готель для 38 собак та понад 20 котів, котячий притулок та понад 500 вольєрів для утримання собак. За словами керівника департаменту міського благоустрою Київської міської державної адміністрації, раніше на цьому місці вже намагалися звести подібний комплекс. Утім, запевняє посадовець, на цей раз роботу точно завершать. Ми знаємо, що цей об'єкт тягнеться вже з 2003 року. Довгобуд, який там по різних там технічних причинах, невідомих і нам, довго не могли так і будувати. Комплекс буде також і надавати платні послуги, але в тому числі подивимося, як воно буде відбуватися, можливо, і за бюджетні кошти. Але наша ідея, щоб це було взагалі переходило все на самозабезпечення. Проблеми з утриманням вуличних тварин у Києві тривають вже давно. Навіть попри те, що неподалік столиці є бородянський притулок для тварин, у якому 3 роки тому розгорівся скандал через погані умови утримання чотирилапих. Безумовно, це не те, що необхідно сьогодні великому місту, де не тільки є проблеми безпритульних тварин, де є така от суспільний запит на утримання тимчасове і домашніх тварин. Зараз 10 мільйонів на підготовчі роботи, тобто це початок цього проєкту. Активне будівництво розпочинається вже незабаром. В одній з промислових зон Києва розташовуватиметься центр захисту тварин. У комплексі надаватимуть ветеринарні послуги, утримуватимуть безпритульних котів та собак. Також кияни тут зможуть залишити своїх улюбленців у спеціальному готелі на час від'їзду. Хоч готелі для тварин вже стали досить поширеними в Європі, адже це доволі швидкий та зручний спосіб знайти прихисток улюбленцю. Та все ж у нас не всі готові залишити свого хвостеня на опіку чужинцям. Любов до своєї трирічної моночки ставиться майже як до дитини. Власниця йоркширського тер'єра проти таких центрів перетримки нічого не має, адже переконана, тут все працює, як і з дитячими садочками. Проте жінка не хоче, аби її тваринка переживала через відсутність поруч близьких. Це животне, воно прив'язане к своїм хазяєвам, к своїм родним. Вона знає всіх нас, всю нашу сім'ю, моїх друзів. А к чужим вона, ні, вона буде нервничати, вона буде боліти. Загалом у Києві лише за півроку лікарня ветеринарної медицини нарахувала щонайменше 4,5 тисячі безпритульних тварин. Частина з них тепер зможуть оселитися у центрі захисту тварин, який планують відкрити вже за 2 роки. Наталя Галецька, Олександр Козуб, новини «Правда тут». У продовженні випуску дивіться про несподівану евакуацію пасажирів рейсу компанії British Airways. Смерть молодого велогонщика під час перегонів, а також про здобутки українських фрідайверів. Не перемикайте. Повітряне судно британської авіакомпанії British Airways здійснило екстрену посадку в іспанській Валенції через сильне задимлення в салоні. Після приземлення лайнера, що виконував рейс з лондонського аеропорту Гітроу, 200 пасажирів були евакуйовані за допомогою надувного авіаційного трапа. Очевидці стверджують, що літак знаходився в диму близько 10 хвилин. При цьому пасажирам не пропонували скористатись кисневими масками. За попередніми даними, в результаті інциденту постраждали щонайменше 20 осіб, троє госпіталізовані. Іншим пасажирам, що отримали садна, надали допомогу прямо в аеропорту. Тим часом в Росії продовжують лунати вибухи артилерійських боєприпасів в Красноярському краї. Гриміти на військовій базі почало напередодні по обіді. До 12 зросла і кількість постраждалих. Серед них дитина. Ще 4 осіб вважають зниклими безвісти. В якому стані перебувають потерпілі? Що стало причиною вибуху? Та наскільки критична ситуація в регіоні? Далі продовжить Ірина Кондрачук. Мамочки, це що таке? Вибух за вибухом чути щохвилинно. Стовпи диму здіймаються в небо. Від поштовхів здригаються навіть багатоповерхівки. Треба уходити. Перелякані мешканці Красноярського краю хаотично розбігаються містом, ховаються у сховищах або ж просто падають на землю. МНСники вивозять усіх з епіцентру займання в радіусі 20 кілометрів. За добу евакуювали понад 16,5 тисяч місцевих людей. Там в основному переховує хранилище снарядів артилерійських. Ну, теж, можливо, розлет осколків, тому, звісно, ближче село вже до
евакуируются, и еще два маленьких населенных пункта также будут эвакуироваться. На всякий случай. Вибухи та пожежа сталися на складі з боєприпасами. Це територія зачиненої військової частини в Ачинському районі Красноярського краю. Сейчас прибувають 70 спеціалістів, саперы з нашого національного центру розмінування, которые зайдут первыми и обеспечат, чтобы всю безопасность, которая есть. Вогонь спалахнув саме у сховищі порохових зарядів до артилерійських боєприпасів. У Міністерстві оборони Федерації заявили, причину трагедії вбачають у людському факторі. Причину определить слідство, прокуратура, но, скорее всего, причина основна – это человеческий фактор. Правоохоронці повідомляють, на цьому складі зберігалось 40 тисяч снарядів великого калібру. Боєприпаси, що розлетілися після вибуху, знищили будинки й дороги. Були й ті, кого вогонь застав зненацька. Уші! Уші закривай, ложись! Хтось рятував худобу, а хтось вибігав з документами та дітьми на руках. Місцеві, не дочекавшись спеціальних автобусів, рятувалися просто на прицепах до легковиків. Зараз усі потерпілі доставлені до пунктів тимчасового перебування. Кам'янки всі виїжджають просто на бешеній скорості. Люди прыгають під машини, щоб уїхати оттуда. У кого-то скотина, у кого-то там корова, где-то как-то. І... Повернулися, є люди. Да, да. Поэтому аккуратно. Если какие-то подозрительные предметы не только в зоне контроля, должны вызывать саперов, здесь все горячая линия, все нормально. Площа активного горіння склала понад 57 тисяч гектарів. На його ліквідацію були зосереджені основні протипожежні сили регіону. Та все ж за добу рятувальникам вдалося приборкати вогонь. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». Пошуки джерела африканської чуми свиней в Болгарії загрожують міжнародним скандалом. Коментуючи черговий спалах захворювання, прем'єр-міністр Бойко Борисов заявив, що в зараженні фермерських тварин винні іноземці. Зокрема, її нібито занесли в країну румунські туристи. Як запевняє Борисов, ті дозволяють собі влаштовувати прийом їжі просто бабіч доріг. При цьому залишки харчів викидають там же. Це все згодом змітають на своєму шляху птахи і свині. МЗС Румунії вже розкритикувало Бойка Борисова за цю заяву. Бухарест здивований, розчарований тим, як прем'єр-міністр Болгарії відгукується про румунських туристів, які, до слова, досить суттєво наповнюють держказну країни. Трагедія на трасі. Молодий бельгійський велогонщик помер на етапі тура Польщі. Життя 22-річного Бьорха Ламбрехта обірвалось після падіння на третьому етапі. Про це повідомила команда Lotto Soudal, за яку той виступав. Відомо, що Ламбрехт врізався в бетонну трубу після близько 50 кілометрів перегонів. Його доставили в лікарню в критичному стані, де він і помер. Бельгієць прийшов у професіонали тільки в минулому році. В цьому сезоні виграв класифікацію молодих гонщиків на критеріум Дофіне. До цього здобув срібло юніорського чемпіонату світу 2018 року. Про не менш важливі події зі світової арени дивіться далі. Направда тут. У столиці Єгипту, Каїрі, поблизу міського онкологічного центру, прогримів вибух. Внаслідок теракту загинули щонайменше 20 людей, ще 47 поранені. У МВС стверджують, причиною вибуху стало ДТП за участю декількох автомобілів. Іномарка, що рухалася зустрічною смугою, зіткнулася з трьома іншими автівками неподалік Національного інституту раку в центрі столиці. Інцидент закінчився масштабною пожежею. Також поліціянти встановили, що в одному з транспортних засобів була вибухівка. Її начебто планували використати у теракті. Правоохоронці звинувачують екстремістське угрупування Хасму. Протести у Гонконгу загрожують справжнім транспортним колапсом. На вулиці колишньої британської колонії вийшли майже півмільйона громадян. Причиною масової акції стали вимоги до влади Китаю. Активісти вимагали дотримання положень договору про напівавтономний статус регіону. Протестувальники блокували дороги і тунелі, а також порушили рух метро та автобусів. У міжнародному аеропорту скасовано понад 200 рейсів різних авіакомпаній. Тут працює лише одна злітно-посадкова смуга. Учасники мітингу закидали присутніх поліцейських яйцями. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ. Через потужні смерчі на Кубані оголосили масштабну евакуацію. У Краснодарському краї під загрозою затоплення опинилися десятки населених пунктів. В регіоні оголошено штормове попередження.
Через це влада заявила про евакуацію відпочиваючих і місцевих жителів з небезпечної зони. Понад 250 дітей та близько сотні дорослих вивезли автобусами з найближчих таборів відпочинку. На кадрах, що візняли очевидці, видно, що гігантський торнадо зародився в морі та просувається до берега. Самі тайфуни проходять просто повз багатоповерхівки. Урагани супроводжуються потужними зливами. Китай припиняє закупівлю продукції сільського господарства зі США. Причиною стала заява Дональда Трампа про запровадження з 1 вересня нових мит на китайські товари. Нове 10-відсоткове мито планували запровадити на промі про товари вартістю 300 мільярдів доларів, які КНР експортує в Америку. Китайське міністерство торгівлі назвало запровадження нових мит серйозним порушенням з боку штатів. Американський лідер, в свою чергу, звинуватив китайську владу у маніпуляціях із національною валютою після того, як юаню було дозволено опуститися нижче ключового порогового значення. Це, на думку Трампа, призвело до крадіжки американських фабрик і заводів китайцями. За порятунок мігрантів у Середземному морі відтепер каратимуть. Італійський уряд отримав вотум довіри в Сенаті під час голосування такої постанови. Волевиявлення у парламенті стало перемогою для міністра внутрішніх справ Матео Сальвіні і його крайньої правої партії Ліга. Нова постанова підвищує максимальні штрафи для суден, що заходять в італійські води без дозволу, до 1 мільйона євро. Раніше штраф за таке порушення сягав лише 50 тисяч євро. Указ також передбачає арешт капітанів, які ігнорують накази триматися подалі від італійських вод, і закликає військово-морські сили автоматично захоплювати їх човни. Харківська спортсменка Наталія Жаркова відзначилась на змаганнях з фрідайвінгу, які відбулися в Гондурасі. Українка стала сьомою жінкою в світі, яка підкорила глибину у 100 метрів, пірнаючи з моноластою. Окрім того, цей показник став національним рекордом України і нині дорівнює найвищому досягненню серед чоловіків, які займаються фрідайвінгом. Другий день зайшов вже краще. Сьогодні був світовий рекорд, 91 метр з біластами. Дуже пишаюся, відпочиваю. Вчора ввечері апріор зайшов добре, тому спробую цей хитрий такий прийом ще сьогодні. Подивимось. А далі розповімо вам про нові пам'ятні знаки, якими поповнила столична площа Зірок. Хто ж удостоївся таких нагород цього разу? Далі в сюжеті. Біля торгово-розважального центру «Гулівар» у самому серці столиці гучно лунають пісні Кузьми Скрябіна та гурту «Друга ріка». Усе через те, що площа Зірок поповнилася ще двома іменними пам'ятними знаками. Ідея дуже гарна, насправді, вшанування пам'яті Зірок, да, так скажемо, і вшанування Зірок, яких ми бачимо зараз на естраді. Цього разу свою пам'ятку на площі Зірок отримав відомий український гурт «Друга ріка» та легендарний співак, композитор, поет та продюсер Кузьма Скрябін. Мені надзвичайно приємно, що це так співпало, що саме дві українські рок-групи, які дійсно щось зробили для цієї країни, трошки для себе, трошки для вас, сьогодні відкрили ці зірки. Оце коли стоїш тут, ти згадуєш там той палац спорту, який зібрали 8 березня, і тут нині ця зірка, і, мабуть, географічно оце місце буде асоціюватися у мене з якимось успіхом і з якимось позитивними емоціями. Замість Кузьми Скрябіна відкривали пам'ятну зірку його дружина та донька. Дякую, люди. Дякую, Андрійко, що ти є в наших серцях і душі. І в мільйонів людей. Дякуємо ми тобі за те, що ти нам дав надію, віру. І кожному дав право бути такий, як він є. І кожен, щоб мав право на помилки. І був справжнім патріотом своєї країни. На свято Зірок завітали й інші відомі українські селебриті, зокрема й друзі Кузьми. Я дуже радію, що сьогодні така акція, і рахуючи, буде їх більше, тим краще, тим більше пам'ять про Андрія буде зберігатися в серцях його шанувальників. Відкривайте сквери, сажайте дерева імені Кузьми, робіть зірки, робіть щось, не забувайте. Я знаю, що Кузьма один з топових не просто сьогодні через таку трагічну загибель, а це він завжди був топовим. Топовим, бо він розкривав нам нас самих себе. Ми відкривали
собі, що в нас сховано. Це вже 30-та та 31-ша зірка на Українській площі зірок. Організатори ж кажуть, що ці зірки були найбільш очікуваними. Нам писали за цей рік, напевно, разів 100 написали, чому це не зірка Кузьмі Скрябіну, де зірка Кузьмі Скрябіну, ми хочемо зірку Кузьмі Скрябіну. Однак на цьому торговельно-розважальний центр «Гулівар» не планує зупинятися. До листопада організатори планують раз на місяць відкривати ще хоча б по одній зірці, аби центр української столиці запалав ще яскравіше. Новини, правда, тут. У вас обчистять усі кишені, а їхній міст прополощуть, але ви будете тільки раді. У Харкові відкрили першу кав'ярню з єнотами. Двоє пухнастих розбійників стали унікальною компанією до кави. За перші два дні навідати їх прийшли вже понад 1500 людей. У мене все добре. Барт і Ліса – бешкетні, як і їх прототипи у мультфільмі «Сімпсони». Не встигнеш обернутися, і вертляві пальчики вже у кишені полощуть все, що у них знайдуть, чи тягнуться познімати замість оператора. Єноти – головна принада нового кафе у Харкові. Відкрив його 24-річний хлопець. Перший день ночував тут я. Потім на другий день ми заїхали, жили тут, спали разом з ними, і потім вони почали залишатися тут одні. Ну, взагалі дуже сумую, тому що звик 4 місяці вирощував, як маленький, немовлят на руках там. Тепер у квартирі марка «Тиша», а в кав'ярні є окрема звукоізольована кімната для єнотів. Як у природі, тут є де побігати та відпочити. Зранку у тварин обов'язково прогулянка, сніданок, вітаміни, а далі – гості. А ми прийшли посмотреть на єнотів. Це дуже цікаво, необычне кафе у нас з'явилось, таке антистрес. Нужно беречь вещи от них, а то сейчас воруют и пару полоска. Барту та Лісі всього 4 місяці. За декілька років вони погладшують, а жвавості буде ще більше. Тобто, якщо хочете поігратися, не йти к ним, да, вот на встречу руки, а підходиш спиною. За комфортом і безпекою тварин слідкують зоозахисники. Кажуть, тваринам достатньо простору. Їх у кафе утримують краще, ніж деякі люди у квартирах. Навіть в зоопарках вони там в клітках, до них не можна зайти, вони там дикі, кусаються. Наші повністю домашні. У нас 3 дні був ажіотаж, люди з кожним днем все більше, більше. Новини, правда, тут. Допоки харків'яни насолоджуються кавою в компанії єнотів, у Дніпрі працевлаштували врятованого волонтерами кота Семена. Тепер чотирилапи охоронятиме експонати Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Про це повідомили в Товаристві захисту тварин. Щоправда, зона відповідальності нічим не відрізняється від вподобань кота. Він оберігатиме релікії від навали, щурів та мишей. Семен отримав паспорт, пройшов щеплення і допущений до роботи. Сам хвостань, кіт вуличний, довгий час жив в одному з дворів Дніпра, аж поки всього пораненого його не помітила небайдужа жінка, відвезла до ветклініки. Там стараннями волонтерів кота врятували. На такій позитивній ноті ми завершимо інформаційні підсумки доби 6 серпня. Дякую за те, що були з нами. До зустрічі в ранковому ефірі.